Сьогодні розповім про свій улюблений консольний радіограмофон фірми Farnsworth моделі JK669-49 року. На перший погляд тут нічого особливого. Ні в дизайні, ні в технічних характеристиках. Звичайна бюджетна шестилампова радіоконсоль кінця 40-х років. Пік популярності цих чудесних девайсів уже пройшов. Ринок був ними перенасичений ще до Другої світової війни, і виробники радіотехніки один за одним починали припиняти їхнє виробництво, а деякі і просто банкрутувати, закриватись. Не обминула ця гірка доля і підприємство Farnsworth. 49-й рік був передостаннім роком, і наступного року фірма припинила своє існування. З першої ж миті знайомства з цим апаратом у мене появились дві непереборні причини його придбати. Це унікальна якість звуку для відносно простого девайсу і його родовід. Підприємство належало геніальному винахіднику і власнику багатьох патентів США Філу Фарнсворту. Це був дуже обдарований вчений і винахідник. На початку його діяльності в поле його інтересів потрапило телебачення. В 1927 році він першим у світі створив першу електронну променеву трубку, перший експериментальний телевізор і отримав на них патент США. Після війни його підприємство виготовляло високоякісні радіоконсолі високої вірності звучання, але через спад попиту на початку 50-х років був змушений його закрити. Тим не менше, будучи геніальною особистістю, працював на військово-промисловий комплекс США, розробляв блоки управління ракет, пізніше займався ядерною фізикою і навіть створив портативний ядерний реактор. Але повернемось до нашої теми. Ця модель радіограмофону знаходилась на самій нижчій ступеньці лінійки виробів фірми. Так, дизайн не вражає, але він м'який, некрикливий і доволі стильний. Наприкінці 40-х років саме такий спрощений дизайн з плоскими панелями був в тренді. 5 діапазонів, покриття від 520 кГц до 22 МГц. Так як відсутній вхідний підсилювач радіочастоти, то чутливістю не вражає. Також тут досить слабкий підсилювач низької частоти, всього 5 Вт. Проте не забуваємо, що це все ж таки бюджет. А ось чим цей апарат приємно здивував, так це високою якістю звуку і високим звуковим тиском завдяки своєму 30-сантиметровому динаміку на постійному магніті. Чудова мікродинаміка оживляє навіть старі довоєнні грамплатівки. А про те, що звук живий і зовсім не схожий на сучасний, заявляють всі мої друзі та знайомі, кому вдалося його послухати. Що можу сказати? Якщо так приємно звучить простий шестиламповий бюджетник, то можу собі тільки уявити, як звучав би 22-ламповий флагман цієї фірми. Особливої уваги заслуговує автоматичний ченджер грамплатівок. Заоружаєш 10 штук і можеш півгодини спокійно слухати музику, не встаючи з крісла напроти. Взагалі мені дуже імпонує прихильність американців до автоматичних ченджерів. Спочатку тут був встановлений автоматичний проривач власного виробництва Farnsworth на 78 обертів з металовою голкою і алмазним напиленням. Проте роком раніше, в 1948 році, появився стандарт Long Play на 33 оберти з довгограючими платівками. І рідний проривач цієї консолі мить став застарілим. Очевидно, що по цій причині попередній власник і замінив його на більш сучасний ченджер Webster Chicago моделі 355-55 року з п'єзоголовкою і корундовою голкою. Можна ще багато говорити про особливості конструкції та характеристики цього радіограмофону. Але навряд чи це буде дуже цікаво не спеціалістам, а тому краще пропоную переглянути коротке відео, самим оцінити себе ексклюзиву цього апарату і просто послухати музику 40-х років. Цікавого перегляду. Thank you.
tree where you gave your heart to me. We will meet again, my sweet, and oh, how happy we will be. I will whisper in your ear secrets only you may hear. We'll make love till up above 100 million stars appear. When we walk home through the park, like two lovebirds in the dark, Bill and Kate.